Військовослужбовець Збройних сил України Віталій, який несе оборону на одному з опорних пунктів поблизу Водяного, жартує, що їх в День захисника України противник привітав фейерверком. Віталій воює вже третій рік, двічі поранений. Останні поранення отримав на цій позиції. Він згадує, як його з поля бою виносив побратим. Коли через це поле, що ми йшли сюди, вони мене виносили так назад сюди. Бо була поранена голова, рука, нога, ну таке все. А от і після цього, через декілька днів, він отримав теж, рядом розірвався снаряд, чи міна, ну, чим щось тяжке, і він отримав теж контузію. То декілька чоловік поїхали в госпіталь, а він козак, і він перешагнув через це і залишився. Казав, мені не треба ніякої справки, я хочу тільки бути тут, і він залишився тут, і він так до сих пір тут. Але в госпіталь не поїхав. Дух. Обстріли мають провокаційний характер, ворог використовує здебільшого. Гранатомети, великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю, рідше застосовує міномети. Олег пішов у армію відразу після закінчення військового ліцею. Навіть його старші товариші відзначають його незламний козацький дух. Він спокійно згадує про свій перший бій та страх, який відчув тоді. Це було в Попасні. Була перша ніч моя, як я тільки приїхав туди. І я якби допомагав своєму командиру позиції працювати біля СПГ. Да, це було для мене, звісно, шоком. Перший раз. Ну нічого, я якби ніколи не бачив цього СПГ, розумієте? Ну мені, в принципі, там нічого такого і не довірили, стріляти не довірили, а я так би підносив і заряджав снаряди і все. Але було трошки страшно. Ну нічого, не розтирався. Українські захисники задля забезпечення життя та здоров'я відповідають вогнем. За вчорашню добу на Приморському напрямку ворог 5 разів прицільно обстрілював позиції українських захисників. Поблизу Водяного, Павлополя, Талаківки та Гнутового противник обстрілював позиції з великокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. Станом на сьогоднішній ранок уже зафіксовано обстріл поблизу Старогнатівки. За вчорашню добу один військовослужбовець на Приморському напрямку був поранений. На кожен ворожий обстріл українські захисники відповідали вогнем. На позиціях ВСУ стрілянину відкривають тільки у випадку загрози життю. Аліна Ворошило, Сергій Ваганов, Водяне, Донецька область, новини ТРК Чорноморська.